12-та чергова сесія Славутичської міської ради відбулася 6 травня. На початку реєстрація та 18 депутатів підтвердили свою присутність та участь у сесії. Потім виступив депутат Шинкаренко, який заявив, що рішення Мерендову заборонена діяльність проросійських партій, в тому числі ОПЗЖ. Я не буду зачитувати все. Я розумію, наші дії, колеги. Заборонена діяльності партії – це діяльність партії, перш за все. А механізму якогось там виходу депутатів з корпусу його немає на сьогоднішній день. Про корпус не йде мова. Йде мова про депутатів. Про фракцію. Вони знаходяться як депутати. Депутати, вони якщо... у вас як депутати. Про фракцію ОПЗЖ. Я все розумію. Якщо у вас є якісь пропозиції... Заява на виходи з фракції ОПЗЖ. Фракція ОПЗЖ в Славутицькій міській раді не буде. Або не буде сесії. Внаслідок невеликої дискусії депутат Шинкаренко вийшов із зали засідань, а мер міста зробив звернення. Без будь-яких маніпуляцій, без будь-яких посилань, а так написано чи ні. Ми вийшли з фракції, або ми не вийшли з фракції. От дивіться, війна, вона прибрала сірі тони. Вони є білі або чорні. Або вийшли, або не вийшли. Або ми сидимо триндимо, або ми сидимо працюємо. Іншого варіанту немає. Я очікував, що з цього почнеться сесія, що ви скажете, ми вийшли з фракції, все розуміємо. Так, як ми зробили, я знаю, що я був в партії регіонів. Перше, що ми зробили, написали заяви про вихід з партії, бо нам було соромно за те, що зробила партія регіонів в 2014 році, в 2013-2014 році. Все, полярність така, або плюс, або мінус. Або виходить, або ми припиняємо сесію, бо ніхто не хоче з вами працювати. От і все. Після цього надали слово депутату Радченка, яка своїм виступом спровокувала нагнітання обстановки, внаслідок чого сесію покинуло ще 10 депутатів. Послухайте, оголошується перерва. Я запрошую керівників фракції, окрім ОПЗЖ, на консультації. А після невеликої перерви відбулася нарада керівників фракції. І через 20 хвилин сесія була продовжена. Ми провели консультації з головами фракцій, що робитиме з цією ситуацією, яка виникла. Насправді є рішення РНБО, є заборона діяльності політичних партій, будь-якої діяльності, включаючи роботу в радах. Тому є пропозиція включити до проєкту порядку денного першим питанням наступний проєкт рішення. Відповідно до рішення Ради національної безпеки і оборони України 2017-03-2022 року, введеного в дію указом президента України 19-03-2022 року про рішення Ради національної безпеки і оборони України 18 березня 2022 року щодо призупинення діяльності окремих політичних партій, керуючись частиною 1 статті 59 Закону України про місцеве самоврядування України, міська рада вирішила відсторонити депутатів, які представляють політичну партію та фракцію «Опозиційна платформа за життя» від роботи у Славутицькій міській раді на період дії воєнного стану. Є пропозиція такий проєкт рішення включити до проєкту порядку денного, за яким далі будемо голосувати. Внаслідок жорстких висловлювань з боку депутатів ОПЗЖ розродився конфлікт, який можна кваліфікувати як бійку. І тільки втручання поліції зупинило подальше розростання конфлікту. Після ще одної невеликої перерви депутати продовжили свою роботу. Є пропозиція винести з цього порядку денного в протокольне доручення перейменування вулиць, провести двотижневе опитування мешканців, але з застосуванням електронної системи голосування громадський бюджет участі, де є ідентифікація кожної людини, щоб не могли наганяти голосів просто так, да? Що треба було, щоб була ідентифікація. І повернутися до цього питання на наступну сесію. Ми відкриваємо стаціонарний пункт голосування в виконкомі, на вас організація, подумаємо, як його правильно зробити. Приймаю те, що можна прийти і проголосувати вживу без електронних додатків. Приймається така пропозиція? І наступна пропозиція – порядок денний в цілому проголосувати пакетом. Нема там заперечень до того, що там є. Включаючи перше питання, на якому не спрацювало, я маю на увазі все. У нас в порядку денному є відсторонення тих, хто хоче підтримувати партію популяризуючого окупанта. 14 депутатів проголосували «за». А закінчив сесію мер міста Фомичев. Скоріше за все, не до всіх ще дійшло, що сьогодні коїться в Україні і в світі в цілому. Це ж навіть війна не за території. Ну, у Росії територій – во.
дівати нема куди. Так само і не за ресурси, бо ресурсів в них теж, мабуть, більше всіх в світі, якщо ми кажемо про природні ресурси. Бо якщо казати про технології, то вони їх просто знищують, це точно не за технології. Якщо ми кажемо за людей, то такими діями наших людей вони до себе ніколи не приймуть, бо ми не підемо з такими відношеннями. Це війна світоглядів. От те, що відбувається сьогодні в міській раді, це теж саме війна світоглядів. Прикро, що Слободівська міська рада демонструє саме таке відношення. Які проблеми розмовляти українською мовою? Тут дві позиції. Да? Або ти, недостатньо інтелектуальний, щоб її вивчити, або це принципова політична позиція. Яка може бути принципова політична позиція сьогодні в Україні щодо вживання російської мови? Тому і позиція моя була саме така. Я якось спілкувався не так давно з людиною, яка виїхала з Донецька в 2014-му. Він сказав абсолютно правильні слова. Каже, мені знайомі розповідали про Чечню. Кажуть, у нас там війна, ми втекли від війни, це страшна штука. Війна, стріляють, мабуть, вбивають на війні правильно. Поки сам ти це не пережив, ти не розумієш, що це таке. Поки через себе не пропустив, ти не розумієш, що таке війна. Добре, що Славутич пройшов саме так. Але погано, що Славутич пройшов саме так. Бо недостатньо нам було емоцій для декого, щоб зрозуміти, який це жах війна. Щоб припинити політику і почати жити по совісті. Дуже прикро. Я сподіваюся, що ми будемо з вами злагоджено працювати, принаймні в цей важкий період для країни, для того, щоб максимально забезпечувати Славутич тим необхідним, що сьогодні можна. Нам буде дуже важко. Відверто буде дуже важко. Бюджет провальний, просто страх. Борги по газу, я їх вчора озвучував на виконкомі, 70 мільйонів гривень. З них по розрахунках близько 60, це різниця в тарифах, яку б ми мали компенсувати з міського бюджету за рахунок збільшення ПДФО і додаткової дотації. У мене сьогодні язик не повертається звертатись про збільшення дотації для Славутича. Я розумію, що це нереально і це не по совісті. Є механізми, які держава розглядає для того, щоб пом'якшити всі ці боргові справи по всій Україні. Ми далеко не унікальні в цьому. Навпаки, є унікальні, які не мають боргів, вони справді унікальні. Всі інші з провальним бюджетом. Нам буде дуже важко. Нам буде дуже важко забезпечувати найменш мінімальне те, що необхідно для Славутича. Але ми повинні це всі разом пережити, як пережили ті 30-40 днів ізоляції, окупації, коли всі разом рятували своє місто, допомагали своїм близьким і рідним. І так треба буде прожити цей період. І сподіватись на швидку перемогу і надійний мир для нашої країни. Я вам всім дякую за вашу позицію. Я дякую кожному з вас за те, що ви робили і робите сьогодні для Славутича. І сподіваюся, що такою командою ми точно все пройдемо, всі негаразди. Це теж для нас випробування. Теж випробування на сміливість, на здоровий глузд, на любов до країни, до рідного міста.